Член Національної агентства з питань запобігання корупції перед звільненням виплатили собі матеріальну допомогу. Нарахували кожному від 100 до 180 тисяч гривень. На жаль, це передбачено законодавством. Чому на жаль? Тому що після цього в бюджеті агентства геть не стало грошей. Ну, і це головне, що орган, який мав би відслідковувати корупцію в вищих ешелонах влади. А по суті, він ставиться до державної казни, знаєте, ну, як до якоїсь годівнички корупційної. Тут ми маємо справу з класичною ситуацією «Пастка-22», коли створювалися ці агенції і вводилися посади і визначалися рівні зарплат, такі, щоб не було в цих працівників спокуси вдаватися самим до корупційних дій. І це створило таку відповідну залежність від тих високих матеріальних компенсацій, яку вони отримали на цій посаді. І, в принципі, якщо законодавством передбачено апелювати до отримання матеріально-грошової допомоги на покращення соціально-економічного становища, будь-яка організація це використовує. Але в нас питання стелі цих прибутків, які кожна фізична особа може отримати. Просто коли створювали таку агенцію з орієнтацією на те, щоб рівень зарплат був достатній, щоб їх утримувати від цієї спокуси до корупційних дій, вони створили інше бажання отримати по максимуму, перебуваючи на цій посаді, і, в принципі, не дуже добросовісно ставитись до виконання своїх професійних обов'язків. Дякую. Знаєте, пане Олеже, я б хотів, щоб ви пригадали, що все ж таки НАЗК – це є структура виконавчої влади, при тому вона належить до, скажімо так, до кола Кабміну, так? Вона при Кабміні, ця структура НАЗК. І при тому всьому, коли людина отримує собі матеріальну допомогу або премію вдвічі більшу за премію навіть президента України. І чому тоді президент не користується своєю законною владою, щоб, бодай, показати громадянам простим України, що влада в цій державі є і хапуга отримує по заслузі. Знаєте, хапузі по заслузі, колись така була приказка. Дивіться, я коли до вас їхав, прочитав інтерв'ю глави ДПС, нашого Верланова Сергія, який написав, що на 1 грудня, ну він в інтерв'ю сказав, податкова виконала фактично те, що її стосувалося, ці гроші всі попали в бюджет. І все, що буде після 1 грудня, це будуть додаткові кошти, які будуть на користь державі. Я з таким щастям це прочитав, а тепер слухаю, що дивіться, якщо таким чином податківці збирають, намагаються там і зменшити тиск на бізнес і так далі, аналітичну роботу проводити, так? А тут є у нас декілька посадовців, які йдучи в нікуди. Ми повинні згадати, що результатів я не пам'ятаю, які там були. Крім медійних. «Газпром» і про «Нафтогаз». І коли вся Україна побачила, що Коболєву, який виплатив 20 мільйонів доларів своїй мамі, що мене до цих пір мама моя підколює, дивися, як він любить свою маму. Ну, у нас мама одна любить швидкість, а друга гроші, да? Ні, ну, ви розумієте, яка ситуація. Просто це безкарність, власне, породжує інші страхіття. Так я про інше кажу, що дивіться, про податки чому. Тому що кожен з нас в цю скриньку кладе. Кожен там залежно від своєї професії. Податки відраховує. Тобто в цю скриньку ми складаємося для чого? Для того, щоб у нас там було що у нас були якісь перспективи. А виходить з того, що ми вкладаємо в інші кишені. Це зрозуміло, що це трошки тролінг, якщо вже сьогодні п'ятниця, щоб вже не дуже все серйозно було. Але це страшно. Тому що, дивіться, у нас є один міф, яким користуються на кожному ефірі високопосадовці. Дайте мені велику зарплату, я не буду красти. І далі, ото мій улюблений три крапки – отримують велику зарплату і продовжують красти. Тому тут я не знаю, розумієте, ми ж на президента теж не можемо все скидати, щоб він кожній хапузі давав по заслузі, так? Але, ну, ми ж самі толеруємо це. Судову, законодавчу і виконавчу. Кому, як не йому, показати, що... Ну, це ж люди просто повністю розчаровуються. Ну, це ж і на його рейтинг впливає. Ну, хіба ні, пані Юлія? Впливає, але ж я повторюю, ці структури створювалися якраз за сприяння, за підтримки
такий міжнародних донорів. І головна концепція, яка була покладена в основу, що дійсно ту мантру, яку зараз використовують наші чиновники як виправдання, вона була закладена як основний принцип, як запобіжник такої корупції в структурах, які мають з нею боротися. Однак високий рівень доходів тільки підвищує апетити і зростає. Я прихильник того, що державні службовці в нашій країні, ну, їх рівні доходів мають бути узгоджені з середньою зарплатою українців настільки, щоб похід у державну службу не вважався якоюсь винагородою, і тепер я буду компенсувати і брати від почуття влади все, і реалізовувати її максимально там на свою користь. Бачите.